Привіт, народ! 7 років тому назад робили камін ось такого типу. Камін полукругом, кутовий. Значить, знизу ніша для дров. Стоїть касета. Повітря холодне заходить, нагрівається біля касети і через оці решітки виходить гаряче повітря. Зробили таке оздоблення господарі. Дуже задоволені. Приїхав нас наймати знову. Йому потрібно на роботі, там на фірмі зробити грубки. Я попросив, щоб заїхати зняти камін. Якось ось так. На цьому поки що все. Пока-пока, народ. Сподіваюсь, що далі буде.